43 тисячі доларів для підкупу виборців. Голову однієї з дільничних виборчих комісій Одеси та її спільника затримано під час отримання грошей за організацію так званої «сітки». Слідство встановило, що сума розділялася на людей, які повинні проголосувати на виборах за конкретно вказаного кандидата в мери від однієї з політичних партій. Голос виборця оцінили від однієї до 1200 гривень. Як докази, підкуплений мав надіслати фотографію бюлетеня з відміткою. Розслідується кримінальне провадження за статтею 160, частина 4 Кримінального кодексу України «Підкуп виборців». Ця стаття передбачає позбавлення волі до 7 років. Користуючись нагодою, ще раз хочу звернутися до громадян України, які приймають участь у виборчих перегонів. Ми спільно маємо забезпечити чесні та чисті вибори. Будь-яке порушення закону буде каратися як адміністративно, так і кримінально. Правоохоронці зазначають, фігурантка ще 5 років тому була засуджена за скоєння злочинів, пов'язаних з виборчим процесом.